Лідія Комарова – жителька села Омельник, що у Пологівському районі області. Каже, тут народилася та виросла. Не виїжджала із початку повномасштабної війни, хоча лінія фронту у 15 кілометрах. Близько тижня тому росіяни поцілили двома ракетами в єдину школу населеного пункту, розповідає Лідія. Якраз сиділа на порозі, цеплят кормила. Коли баба, а я ж інвалід, я ж не бачила. В общем, злякалася дуже. Та й кожна людина, яка ось живе, тим більше ось рядом з таким тим. І воно ж не перший прильот, всі вікна повибивані. Тим, ну, USB заліплені. Школі вже понад 30 років, розповідає Лідія Комарова. Тут навчались її сини. Нині ж замість навчального закладу лише руїни. Всі балакають, що авіаційна якась та, що на розстоянні і щось той. Ну а тут же раніше було і тут розбили які кочегарка школьна там. Та тут всіки прильотів у мене он басейна тече, тому що таке ж движення. Ну що бува, що раніше в погріб ховались, так сидиш, а під ногами земля дрожить. Ворожа ракета влучила і на город Світлани Кустової. Жінка розповідає, сталося це пізно ввечері 25 квітня, коли вона спала. Вікна почало сипати, почало. Той на двір вискочити не можемо, все, двері поламало. Ця ось половина, це ось навіс, калідор, кухня там у нас була, ось той криша. Ось. Кришу перекривати, і там дерево побило все, його повністю кришу перекривати треба. Тут сараї, це вже не вважається, там і конюшні, і всі дерев'яні загородки. Тоді отож син приїхав, позвонили і забрав нас. Жінка розповідає, худоба дивом вціліла. Нині її корови пасуться поблизу вирви від ворожого снаряду. 25 квітня росіяни поцілили і у двоповерховий будинок сусідів Світлани Кустової. Його власник нині перебуває в лікарні. Попри обстріли, місцеві жителі продовжують засаджувати городи. Лідія Комарова нині сіє семена огірків. Так, в основному вже усе посадила. І цибуля, і часник, і картошка. Сама садю. Сидячи на стулку. А розсаду де берете? Сімінами сію. Сімінами? Так. А своє. Цибуля своя, сама ж його і сажу. У селі з березня минулого року немає газу, тож купляють балони та розтоплюють печі. Воду привозять з гуманітарною допомогою. Цього разу на прохання людей привезли продуктові набори, розповідає волонтер Артур Манукян. Біля 180 ми роздали. Мало людей, всі похилого віку, тому не хочемо залишати. І кожного разу, коли ми бачимо це зруйновання, і хочемо більше сюди їздити та допомагати. Карина Голунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.